Шляхи підвищення ефективності рентгенодіагностики. Тема засідання виїзного курсу школи цифрових технологій, безперервної післядипломної освіти лікарів-рентгенологів, яке відбулося у клініці «Діамет» в Ужгороді. Базова рентгенографічна система визначена Всесвітньою організацією охорони здоров'я як основний апарат для рентгенодіагностики. Чому? Тому що дуже простий, займає мале місце і на ньому можна виконувати практично все. Участь у заході взяли лікарі-рентгенологи медичного центру «Діамет». Лекцію проводили кращі спеціалісти країни. Незважаючи на те, що у нас розвивається ІКТ і МРТ, сучасних технологій, то рентгенографія, звичайно, особливо на першому рівні і навіть в такому відомому центрі все рівно є договір з першою ланкою медичної допомоги. Тобто вони залишаються і те, що, наприклад, звичайний рентгенапарат можна удосконалити системою томосінтезу, то це вже на першому рівні люди можуть отримати більш детальну інформацію, яка завжди буває потрібна. Під час засідання підняли одразу кілька питань. Зокрема, говорили про впровадження нових медичних технологій для розширення спектру консультативних напрямків у лікувально-діагностичній роботі. Медичний центр «Діамет» вважає безперервну підготовку лікарів таким досить важливим щабелем і механізмом до вдосконалення надання якості медичних послуг, які надаються в нашому медичному центрі. Тому регулярно проводяться онлайн-конференції, наші лікарі приймають участь не лише в українських, а й у міжнародних конференціях. Пані Владислава додає, лікарі медичного центру «Діамет» мають змогу постійно удосконалювати свої уміння та навички завдяки різноманітним курсам для підвищення кваліфікації, які влаштовують за участі провідних спеціалістів України та Європи. Подібні заходи наш медичний центр організовує досить часто з дотримання усіх карантинних умов. Тобто зараз це мала кількість, звичайно, учасників і можливість організації таких заходів, які є з застосуванням різних онлайн-технологій. І такі заходи також у нашому медичному центрі проводяться. Зокрема, на сьогоднішній лекції лікарі-рентгенологи дізналися більше про економні та легкі варіанти переходу до цифрової рентгенодіагностики, телерентгенологію як шлях підвищення ефективності діагностики та особливості рентгенологічної картини пневмонії у 2020 році.